Свободу матусям. У Дніпрі відкрився перший коворкінг, який розраховано на дорослих із дітьми. Тепер мами і тата матимуть вільний час для роботи і власних справ, а діти – увагу дозвілля і безпеку. Марина, як ніхто, розуміє, наскільки часом важливо для батьків мати змогу зайнятися своїми справами без участі малечі. Коли дитина ще не ходить до садочка, а вдома вільних рук нема, це почасти проблема. Коворкінг «Сіті Мамс» народився під впливом якраз таких обставин. У мене двоє дітей, одна з них ще малышка, в общем-то. І як мама, яка побувала в декреті, я прекрасно розумію, що такий соціальний голод для жінок, які залишаються, до цього вели дуже активну життя, після цього вони остаются замкнуты в четырех стенах, потому что часто нет помощников для того, чтобы помочь с детками. К нам можно прийти с малышом, мы предоставим комфортное рабочее место, а малыш в это время прекрасно проведет вместе с воспитателем в игровой какие-то мероприятия, какие-то игры. На відкритті нового коворкінгу аншлаг. Діти розважаються з аніматорами у дитячій кімнаті, а дорослі відпочивають та спілкуються окремо. Іноді хочеться якогось спокійствия, а тут я знаю, що він там під присмотром. Здесь я можу тихонечко или поработать, если мне надо, или буквально повышивать даже. Родителям это нужно, ну, наверное, в первую очередь немножко, ну, возможность уделить время себе, а в это время, чтобы ребенок был чем-то занят, но чтобы он не просто был чем-то занят, а желательно с пользой, ну, развивался, что-то познавав нове. Також керівництво коворкінгу обіцяє, у «Сіті Мамс» мами й тата зможуть не лише попрацювати спокійно, а й взяти участь у майстер-класах, арт-терапії та інших цікавих заходах. Відпустка по догляду за дитиною – тепер гарний час для розвитку. Марія Козлова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.